У Черкасах планують створити центр каністерапії. Черкаські кінологи вже впроваджують тут методи лікування за допомогою тварин. Спектр дії такої терапії широкий. Собаки працюють як з дітьми, так і з людьми похилого віку. Після відбору тварини на працювання з ними методик на базі Черкаського обласного клубу службового собаківництва планують відкрити професійний центр каністерапії. Про це пише Віка.UA. Більше новин у нашому щотижневому огляді преси. Найменше заробляють на Черкащині представники творчих професій. У сфері творчості, мистецтва та розваг – найнижчий рівень заробітної плати у регіоні. Він не перевищує 59% від середнього рівня. Про це інформує діловий регіон. Наголошують, подібна ситуація і в установах поштової та кур'єрської діяльності та виробництві електричного устаткування. Найвища ж оплата праці в галузі фінансової та страхової діяльності, державного управління і оборони. Майже 3 мільйони за сніг у листопаді. Саме стільки сплатив минулого місяця департамент житлово-комунального комплексу «Черкас» приватнику за отримання доріг. Таку суму спрямували підряднику за прибирання снігу. Того ж в обласному центрі в листопаді й не бачили. Про це пише «Вечірка». Натомість у муніципалітеті пояснюють, навіть за умови відсутності снігу дороги все одно варто утримувати та прибирати. Йдеться про прибирання прибордюрної території та полив дорожнього покриття реагентами. Доступність і зручність для аграріїв. На Черкащині презентували проект Державного аграрного реєстру. Уже у 2020 році в області стартує тестовий етап упровадження Державного реєстру для аграріїв. Черкащина є пілотним регіоном в Україні, де втілюють новий онлайн-сервіс для агровиробників. Фахівці кажуть, Держреєстр – це платформа, що сприятиме створенню прозорої системи земельних відносин і покликана зробити взаємодію між державою та сільськогосподарським виробником доступною та зручною. Про це пише «Акцент». Такий електронний майданчик спростить доступ до банківського фінансування, запровадить програми таргетованої державної підтримки та оцінюватиме їхню ефективність. Понад 77% населення регіону або ж майже мільйон осіб. Саме стільки декларацій із сімейними лікарями підписали на Черкащині. Про це інформує Черкаський край. Наголошують, реформовану первинку уже фінансують по-новому. За неповний рік Національна служба здоров'я України виплатила їй 490 мільйонів гривень. А прийдешнього року планують реформувати заклади вторинної і третинної ланок спеціалізованої медичної допомоги.